Людмила Гацура – майстриня обласного творчого об'єднання «Прибужжя». Декоративні розписні панно майстрині увійшли до виставкових експозицій всеукраїнських фестивалів та акцій, обласних оглядів та проєктів. Ми раді вітати нашу ранкову гостю в студії. Доброго ранку. Здравствуйте. Сьогодні поговоримо про вашу творчість, про вашу персональну виставку, але в першу чергу хотілося б саме дізнатись, з чого все почало, звідки почалась любов до мистецтва. Любовь к искусству давно уже началась, еще с детства началась. Но со временем это уже переросло в более такое, в такое серьезное увлечение, которое уже стало моим такой работой. Угу. Тобто тепер це не тільки захоплення, це ще й робота. Да. Ми знаємо, що ви входите до спілки «Прибужжя» і тепер маєте свою персональну виставку. Що саме будете готувати для глядача? Это, конечно, был очень такой тяжелый труд, 2 года подготовки к этой выставке. И постаралась сделать так, чтобы эти работы были разнообразные. Это петряковская роспись, но она уже такая в моей подаче, для того, чтобы людям было не скучно прийти туда. Они настолько, все работы разнообразные. Угу. Старалась сделать, чтобы это было интересно. Особенно любят дети, конечно же, и женщины, потому что много цветов, много ярких красок. І інсталяції будуть, подлакова розпись, різнообразні будуть роботи. Мені б хотілося дізнатися, де ви навчались такої краси, де ви навчались петриківського розпису? Я навчалась у теж жінки, яка в Прибужжі, мастериця Прибужжя, Єлена Петровна Каркішка. Вона багато років преподавала розпись, і я у неї навчалась. 2 роки йшла підготовка до виставки. Хотілося б дізнатися, як це відбувалося. Конечно, это очень сложный процесс, это творческий процесс, который длится постоянно, в голове происходят какие-то мысли, какие-то идеи, потом они меняются, эти мысли, потом другие, и, конечно же, это очень сложно, но это интересно, и, конечно же, это развитие. Зараз декілька із ваших робіт ми можемо бачити і на нашому столику, і глядачі могли бачити на своїх екранах. А ось що ви готуєте, я так розумію, що різні є варіанти, є і картини, є і по дереву роботи. Що саме буде, чи можливо це якимись секціями буде? Это будет разное, будет и панно, и подлаковая роспись, и инсталляции тоже с таких маленьких расписных таких картинок. Это будет разнообразие. Хотелось сделать, показать людям, что Петряковка, она очень, может быть очень разнообразной, многогранной, и можно постоянно развиваться в этом направлении. Это первая ваша выставка? Да, конечно, первая выставка, очень волнительно, и тем не менее хочется узнать отклик людей, поэтому хочется, чтобы многие пришли на эту выставку. А чому раніше не виникала ідея створити свою експозицію, свою виставку? Чому саме в цей момент? Наверное, прийшло время, потому что уже более 9 лет я занимаюсь росписью. И в какой-то приходит момент, и когда мне Валентина Кривцова предложила, я, конечно же, согласилась, потому что это большой рост. Скажіть, будь ласка, де глядачі зможуть побачити ваші роботи і коли це буде відбуватись? Чи в один день буде виставка, чи, можливо, декілька? Це буде виставка 3 тижні. Відкриття буде 15 ноября в Краєвєчеському музеї по вулиці Адміральська, вулиця Набережна, 29. Це Краєвєчеський музей наш новий, там дуже хороший зал. І там можна прийти і побачити роботи. Ви сказали, що роботи зацікавлять абсолютно будь-яку аудиторію, як жіночу, так і чоловічу, як дорослу, так і дитячу. Чи спеціально ви так робили, чи, можливо, ви вирішили, зроблю так, що універсальні роботи, чи, можливо, просто кожна секція буде направлена на якусь аудиторію іншу? Они просто все разнообразны, и разная тематика, там есть и такие работы, которые уже знаешь, что нравится там мужской аудитории, что женская, что детям, я уже по своему опыту знаю. А вы поделитесь, что подобаете разным аудиториям? Ну, мужчины больше любят на черном цвете роспись, почему-то всегда, мой муж тоже там всегда говорит, что черный цвет это самое красивое, на нем очень выразительно. Дети больше любят там роспись, где животные какие-то, котики, там петушки, птички. А женщины, конечно, любят более цветочные композиции. Скільки вже у вашому доробку робіт? Я не считала, но уже достаточно много. Все це за 9 років? Ну да.
все це зберігаєте у себе вдома, чи, можливо, даруєте друзям, чи, можливо, навіть займаєтесь комерцією? Некоторі дарую, хтось покупає, є ті, які залишаю якраз для виставок. Тобто ваша захоплення, як ви вже сказали, ваша робота дійсно є справжньою роботою, яка приносить і прибутки у родину, і задоволення для вас. Ну, в першу чергу, це, звісно, удовольствие. Ну, є, звісно, люди, яким подобається і які заказують роботи. Я думаю, що для починаючих майстринь, мисткинь, які тільки планують, їм сподобався цей вид мистецтва, хотілося б від вас дізнатись, можливо, декілька порад. З чого починати, чого навчатись, на що варто звертати увагу? Починати потрібно, звісно, з великого-большого бажання. Це найважливіше. Якщо немає бажання, то не буде ніяких... Что могу сказать? Важно начинать, наверное, с каких-то маленьких элементов, с небольших композиций, и потом все больше и больше там, увеличивать. Может, сначала малевки какие-то, просто элементы сначала изучить, потом цветовая гамма, композиция. Тут все очень много нужно знать, чтобы получилась действительно гармоничная там, работа. Наскільки складний Петриківський розпис? Тому що начебто вже всі про нього все знають, це настільки давня українська культура, але щоразу ось можна побачити щось нове. Ну, це залежить від якого результату хоче мастер добитися. Це може бути простий мальовок без таких мелких елементів, а якщо вже говорити о більш складному, то він, звісно, вже вид другий має. Тобто розпись може бути така для початківців, як ви говорите, і може бути більш усложнена для мастерів. Чому саме Петриківський розпис? Чи, можливо, були думки спробувати щось інше, але повертались до цього? Тому що, звісно ж, це збереження українських традицій. Це саме для мене таке, чому розпись. І, звісно ж, вона дуже красива, ярка, різнообразна. Можна писати на різних цвітах, там, фон можна міняти. Тобто можна, ну, не скучно займатися розписью. Тому мені дуже подобається. А що вас надихає? Звісно ж, природа. Общение с природой, поездки куда-то в лес, там, где есть природа, это, конечно же, в первую очередь. Працюєте і взагалі натхнення особливе вранці чи в якусь іншу пору доби? Наверное, это как я мать троих детей. Скорее всего, это когда детей нету дома или поздно вечером, или когда они там в садике, в школе, когда дома тишина. Это такой момент, когда не хочется ничего включать, просто ты погружаешься в этот мир творчества. И бывает 6-7 часов я просто с кресла не встаю. Нічого собі. А як взагалі це відбувається? Ось ви сідаєте і розумієте, що буде щось нове, буде новий витвір. Ну, это происходит задолго до того, как я сажусь. Сначала это происходит, все рождается в голове, какие-то задумки, я с ними хожу. Потом уже, когда рождается какой-то эскиз, я делаю наброски. Потом уже, конечно, самый такой сложный, интересный этап, когда это все уже на полотне появляется. Мама трьох дітей, ще й майстриня така талановита. Як все встигаєте? Поділіться секретом. Планирую, конечно же. Планировать самое важное. Вот планирую, какой день, чем я буду заниматься. Сегодня отдых, там завтра работа, а потом... То есть все, конечно же, нужно планировать. И стараться придерживаться. Тогда все получается. Друзі, я пропоную нам також запланувати виставку нашої ранкової гості. Давайте нагадаємо, коли, о котрій, скільки? 15 ноября вона буде проходити в... В Николаевском областном краезнавческом музее, улица Набережная, 29. Открытие будет 13:00, и в течение трех недель можно будет увидеть мои работы. Що ж, друзі, плануємо. Ця виставка варта вашої уваги, дивлячись вже по роботам, які зараз знаходяться у нашій студії. Ми дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої ранкової студії. Бажаємо вам сил та натхнення, щоб дійсно ви все встигали і з'являли ще більше ваших таких прекрасних робіт. Дякую.